На Берегівщині засудили чоловіка, який умисно облив кип'ятком співмешканку під час побутової сварки. Від опіків жінка померла на місці. Мешканця Берегівщини визнано винним в умисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, що потягнуло смерть потерпілої. Тепер за свій злочин берегівчанин відбуватиме покарання у в'язниці. Суд ухвалив рішення, згідно з яким винний сяде на 8,5 років.